24 жовтня відбулося засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. 18 проєктів рішень винесли на його розгляд. Цього дня члени виконкому погодили кандидатури двох благодійних фондів для подання на нагородження почесною грамотою обласної ради з нагоди Дня волонтера. Також члени виконкому розглянули і проголосували житлові питання та внесли зміни у склад міської комісії з надання одноразової матеріальної допомоги жителям міста Сміла та особам, що тимчасово проживають в Смілі, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вносимо склад міської комісії адміністратора відділу з питань надання адміністративних послуг із центру надання адміністративних послуг і вносимо зміни, так як є єдине вікно ветерана в ЦНАПі, там є дві послуги і вони тепер будуть приймати в ЦНАПі заяви про надання матеріальної допомоги на оздоровлення дітей ветеранів і заяви на лікування військовослужбовців, які отримали поранення під час захисту батьківщини. Це такі зміни. Раніше приймальня, 7-й кабінет приймали, а зараз буде центр надання адміністративних. Погодили члени виконкому цього дня місце розташування об'єкту виїзної торгівлі хлібобулочними виробами на вулиці В'ячеслава Чорновола, 4 та три локації за зверненням підприємця для продажу живої риби. Звернулася фізична особа-підприємець з заявою про виїзну торгівлю живою рибою на період до 31 грудня 2024 року. Час роботи з 8 до 21 години на трьох локаціях. Незалежності біля магазину «Сріблянка» 4 квадратних метрів, Богдана Хмельницького напроти магазину «АТБ Маркет» площа 4 квадратних метри, така ж сама площа по вулиці Юрія Пасхаліна між магазинами «Люкс» і «Наша Ряба». Також одноголосно присутні на засіданні члени виконкому надали і дозвіл на перепоховання останків померлого. Надійшла заява від батьків померлого, просять надати дозвіл на перепоховання. Перепоховання буде здійснюватись в Шепелянську територіальну громаду, дозвіл від КП «Благоустрій» наявний. Завершили засідання виконкому Смілянської міської ради цього дня розглядом питань служби у справах дітей.